Після перемоги на виборах мій 6-річний син сказав: «Пап, я по телевізору бачив, кажуть, що Зеленський президент. Виходить, що я теж президент». Жарт дитячий. Але згодом я зрозумів, що насправді це істина. Тому що кожен з нас президент. Президент Зеленський. Рівно 5 років на найвищій посаді. Якби не воєнний стан, Зеленський вже сьогодні передав булаву в інші руки. Це для того, щоб оттягнути сроки президентських виборів. Чи вдалося йому виконати передвиборчі обіцянки, які він натхненно роздавав, йдучи на вибори? Прекратіть огонь, прежде всього. Просто прекратіть стріляти. А також вже під час каденції. Я думаю, якщо ти хочеш зупинити війну, ти обов'язково зупиниш. Дві найбільші обіцянки, які він давав – кінець епохи бідності і закінчення війни. Одна мозолила очі на кожному бігборді по всій Україні, іншу він давав на численних інтерв'ю для закордонних СМІ. Нічого, звичайно, не виконалося. Я думаю, що ніхто і не збирався виконувати. Ні кінця епохи бідності, ані закінчення війни ми не спостерігаємо. Обіцяв мир, отримав повномасштабну війну. Обіцяв економічне процвітання, отримали дуже значне погіршення рівня життя народу. Давайте згадаємо інші обіцянки, на які купилися 73%. Може, там знайдемо хоч якісь покращення. Найпершу свою передвиборчу обіцянку Зеленський зробив у 2015 році. Не дивуйтесь, саме так. Саме тоді сценаристи серіалу «Слуга народу» вклали в голови українців ідею «Зеленський президент». Починаємо прес-конференцію президента України Василя Петровича Голобородька. І передвиборчу програму ми всі пам'ятаємо. Вона всього з кількох речень і стала реально обговорюваною поза серіалом. Кортежі, на! Льготи, ваша, на дачу, на! Чи виконав він ці обіцянки? Ми ж бачили ті кортежі гаранта не лише в Києві, а держдача у Конча-Заспі стала прихистком для нього та його дітей. Я вам відповідаю, я вам нічого не должен. Обіцянка закінчити війну. Цієї теми у серіалі немає. Звісно, бо це ж майже комедійний сюжет. Хто ж його війною псуватиме? Ну, ви їй все об'ясніть. Потім. Нам пора. Проте у кандидата Зеленського був рецепт. Задля того, щоб наші герої більше не гинули, я готовий на все. У великому інтерв'ю Гордону Зеленський пообіцяв сойтись посередині. Та треба говорити все дуже просто. Як, що ви хочете? Ваші умови, чого ви к нам прийшли? Написали пункт. Що треба? Що треба, ребята, от ваші пункти. Потім би я взяв ці пункти. Чесно говоря, мир то надо на наших условиях. Потом сказал: смотрите, а вот наши пункты. Где-то посередине бы сошли. Если верить главным новостям России, то россияне наконец-то отодвигают свои войска с границы Украины. Однако, если верить слухам, то российские войска стоят на границе, просто украинскую границу немножко отодвигают вперед. Что мы точно можем констатувати, что за період с 19 по 22 рік було скорочено практично всі ті програми і зусилля, які якраз готували Україну або до відвернення війни. Тому що якби була розгорнута ракетна програма, Путін і його генерали подумали би тричі, чи варто їм лізти. Якби було розгорнуто в бойові порядки, так як пропонувалося ще в 21-му році відповідні бригади, так як вони були розгорнуті за Порошенка, теж би тричі подумали, чи варто прибиратися з боєм через ліси півночі, чи міські агломерації сходу і півдня, чи через систему іригації на півдні, яку рашисти проскочили буквально за години. Але якби там була достатня кількість захисників, то вони ув'язли б там на тижні і місяці, якщо не на роки. Тобто оці всі питання – це справді те, з чим треба буде розбиратися після перемоги. А чи це було свідомо, чи якась просто нещаслива така
удача сказати слова, які в такому негативному пророцтві збуваються, ну дуже сподіваюся, що це все-таки збіг. Хоча, знов-таки, слідство встановить і це. Але це тільки розпалило апетити Путіна. За 2.5 роки після повномасштабного вторгнення немає жодних ознак закінчення війни. Від початку каденції Зеленського людям в голови активно вкладалась теза, що війну можна закінчити дипломатичним шляхом. Начебто Путін – миролюбива людина, і він не захоче її продовжувати. Я така людина, дуже сенситив. Будемо дивитись очі в очі з президентом Російської Федерації. Йому просто потрібно зазирнути в очі, і там точно можна побачити мир. Це або дуже небезпечне нерозуміння, ну або бажання справді відкупитися дуже великою ціною за рахунок України. Але чи то коротка пам'ять, чи швидше погане знання історії даються в знаки. Власне, Грозний в другій чеченській кампанії, власне, геноцид, який був розгорнутий проти народу Ічкерії в ході вже другої кампанії, це все вже ця людина. Ми бачили його поведінку під час грузинської війни і таке інше. Зрештою, був досвід 14-го року, коли він ліз, і коли лише спільними дипломатичними зусиллями, разом із союзниками, це дуже важливо, його вдалося зупинити для того, щоб Україна мала час підготуватись. На всі спроби домовитись із диктатором Вінстон Черчилль дав однозначну відповідь ще 80 років тому. Ви не можете переконувати тигра, якщо ваша голова у його пащі! Зеленський довго не наважувався прямо назвати президента Росії ворогом. Путін хобло? Да. І лише за 2 роки повномасштабного вторгнення він таки визнав, що Путін – нікчема, хижак і головоріз, просто терорист Путін. Але повернемось до обіцянок. Кінець епохи бідності. Переважна більшість людей мала би розуміти, що все, що він говорить, можна реалізувати тільки, якщо буде сильною економіка. Українська економіка ледь жива під рятівними крапельницями зарубіжних донорів у реанімації, бо існує останні роки лише за рахунок американських і європейських платників податків. Якраз величезна допомога наших кредиторів і партнерів, які дають дуже багато грошей і на безповоротній основі, або на довгостроковій основі під мінімальні відсотки, вона дає нам можливість, от говорять, що переважна більшість людей не відчуває, що у нас війна. Чому не відчуває? Тому що в нас велика є можливість виплачувати і здійснювати майже таку ж саму діяльність, оперуючи грошима, які вливаються в операційну, в повсякденну діяльність. Це оці саме гроші наших донорів. Якби її не було, ми б впали зовсім. Бо ми б вимушені були віддавати все на Збройні Сили. І для оборони весь би бюджет працював, але тоді що робилось би по іншим напрямкам? По тим же бюджетним виплатам, по тим же соціальним виплатам. Там же нуль, у нас нуль. Ми повністю живемо за рахунок коштів наших партнерів. Не виконав. І докупи хуже не буде. Смотрите, хуже не буде, от така історія. Хуже уже вряд ли буде. Теза «хуже не буде» – це відзеркалення от цієї кампанії негативу, яка знов-таки лилася і на каналі Коломойського і сім'ї Медведчуків, і на всьому пулі медведчуківських телеканалів. Створювалася картинка, нібито люди живуть просто страшно погано. От пам'ятаєте цю тезу про борщовий набор? Коли витягувалися об'єктивно існуючі недоліки, але замість пояснення, що влада робить для їх виправлення, влада лише очорнювалася. Придумки, навіть відверті фейки. От оці всі відзеркалення такої просто журналістики на російський манер знецінення опонента і намагалися відбити у фразі «хуже не буде». Але виявилося, як в тому анекдоті про песиміста і оптиміста, не просто буде, а стало. І це ще навіть до ковіду і до повномасштабного вторгнення. А ще було гучне «Весна прийде, саджати будемо». «Весна прийде, саджати будемо» – головний лозунг передвиборчої кампанії Володимира Зеленського. Кожен тиждень хтось має бути притягнутий до відповідальності і з високопосадовців. І вони з перших днів почали справи порушувати проти Порошенка. Там його адвокати заявляли, що близько сотні справ, буквально більше сотні справ, було порушено, жодна не була доведена.
Якість цих справ перший генеральний прокурор Зеленського Рябошапка назвав юридичним трешем. Та виявляється, що після промовистого гасла таки все звелося до мільярда дерев. У найближчі 3 роки ми прагнемо висадити в Україні 1 мільярд дерев. Що це ви збираєтесь робити? Сажати. Поки тільки сажати. Проте і там щось пішло не так. А враховуючи бойові дії і ракетні обстріли по всій території країни, відмінусовано ох скільки дерев. Не виконав. Однозначно, ніякого впливу на медіаресурс. Ніякого впливу на інформаційну атмосферу в країні. Опозиційні, але патріотичні канали без будь-якого пояснення просто вимкнули. А олігархічні канали, часто з ведучими, які працювали на Медведчука, оголосили єдиним марафоном. Причому оплачують утримання цих олігархічних каналів, які говорять те, що потрібно владі, з державного бюджету. До такого не додумалися ні при Януковичу, ні при Кучмі. Зараз суспільне мовлення – це частина марафону. Там тільки Офіс Президента. Там немає більше нічого. Там парламент показують менше, ніж пса патрона. І, звичайно, це порушує самі принципи суспільного мовлення. Де сьогодні виходять журналістські розслідування? В інтернеті, в соцмережах, в соціальних медіа, в інтернет-медіа їх немає на суспільному мовленні. Зараз очевидно, що під час воєнного стану є об'єктивні причини, коли ми говоримо там про єдину інформаційну політику, про One Voice, і я підтримую повністю, як журналіст за професією, як людина, яка є спеціалістом і експертом в сфері інформації, те, що під час воєнного стану, під час таких критичних для країни часів, ми маємо займати єдину позицію щодо захисту наших національних інтересів. Але ми сьогодні бачимо спробу підмінити воєнну цензуру політичною цензурою. Тому що те, що сьогодні відбувається в Україні, ніякого іншого характеристики, ніж політична цензура, немає. Ми бачимо марафон, який складається з олігархічних телеканалів, і на цей марафон в умовах страшного бюджетного дефіциту, в умовах, коли кожна копійка має йти на підтримку Збройних сил України, виділяється 2 мільярди гривень. На що? За що? Для чого? Навіщо? Що йде в цьому марафоні? Ну, там немає правди. Ось же в чому проблема. Я розповім вам про Україну своєї мрії. Кандидат у президенти Зеленський йшов на вибори без передвиборчої програми. Був ось цей дивовижний шкільний твір на тему «Країна мрії». Там просто набір таких соціологічно вивірених кліше, кожне з яких практично не реалістично втілити в життя будь-де. Якісь загальні слова, і кожен їх розшифрував для себе по-своєму. Всім здалося, що в цьому закладено їхнє щасливе майбутнє. Україну, де стріляють лише салюти на весілля та на днях народження. Виконана зі знаком мінус. Україну, де відкрити бізнес можна за годину, отримати закордонний паспорт за 15 хвилин, а проголосувати на виборах за 1 секунду в інтернеті. Бо ці всі розмови, що розквітнуть квітки, що будуть оголошення не робота в Польщі, а робота в Україні, що буде там бізнес відкрити за 15 хвилин, що молоді сім'ї будуть лише думати, що ж їм обрати, квартиру чи заміський будинок і таке інше. Такі, знаєте, речі, які дуже нагадують радянські обіцянки світлого майбутнього, вони всі були запаковані в 1 програму. І якщо намагатися йти пункт за пунктом, дивитися, а що ж з програми виконано, то практично нічого. Бо, знов-таки, це набір дуже позитивних таких міфів, до яких можна йти нескінченно і так і не дійти. Все ж таки, треба звернути увагу, що в нас в Україні дуже великий поділ між багатими і бідними. У нас не існувало і не існує середнього класу, на жаль. А в європейських країнах навпаки. Переважає середній клас, який навіть мало звертає на всі процеси політичні, тому що він забезпечений для того, щоб жити,
А в нас все ж таки велика кількість людей, особливо пенсіонерів, а у нас їх більше 10 мільйонів, які отримують там мінімальні пенсії, і це йде впродовж всього часу незалежності України. То, звісно, комусь здалося, що там після 28 років незалежності ось прийде людина, проста з народу, яка зробить для них нарешті комунізм. От до цього комунізму вони й намагалися прийти. Де лікарі та вчителі отримують реальну заробітну плату, а корупціонери – реальні строки. Якщо говорити про заробітні плати вчителям, слухайте, я вже не хочу цю тему навіть піднімати, тому що я написала вже дуже багато дописів про конкретну заробітну плату молодого вчителя, вчителя з середнім рівнем навантаженості і з категоріями по категоріям вчителів. Взагалі про цих людей забули. Забули, на них наплювали. І те все, що було обіцяно, воно залишилося поза, не те, що увагу, поза реальним життям. Тобто я сприймаю все, що було там написано, це якийсь буклет для чергового виступу на концерті, де би всі посміялися, реально усвідомлюючи, що все, що сказано, нереально. І після закінчення концерту вийшли би з залу. Але вийшло так, що це все перекладено на реальне життя наших українців. Із зали ми вийти не можемо. Це наша Україна. Ми маємо тут жити. Так, ми ж всі запам'ятали обіцяні 4 тисячі євро для вчителя. А вчителі повірили, а корупціонери, здається, лише огидно посміхнулися, бо навіть захмарні застави при затриманні їх не лякають. Сплачуючи мільйонні суми, вони у більшості своїй знову стають вільними птахами. Що? Не поговорю. Де бабця отримує гідну пенсію, а не інфаркт від рахунків за комуналку. Слухайте, це якийсь набір слів з величезним впливом на мізки звичайного громадянина. От бабця отримує там достойну пенсію, а не можливість там купити одні ліки. Та вона зараз і ліки не може купити. Пенсія не пенсія, а от довічна стипендія указом самого президента перепала батьку діючого президента. Правда, з другої спроби. При цьому ключова обіцянка Зеленського не допустити ріст житлово-комунальних тарифів виявилась фікцією. Ми працюємо над тим, щоб цієї зими було зниження, були зменшені платіжки за опалення. Це дуже важливо. І також знайшли цікаве рішення, яке дозволить наступної зими зменшити тарифи на тепло майже наполовину. Тут зверніть увагу, що Володимир Зеленський говорив про зменшення тарифів вдвічі вже в статусі президента України. Коли він був і є вищою посадовою держави, і на всю країну, він прямо людям обіцяв вдвічі зменшити тарифи на газ і на тепло для населення. Так от, з моменту, коли він це сказав, тарифи на житлово-комунальні послуги справді збільшилися приблизно на 46%. Де підставою призначення на посаду є розум, освіта, талант і совість, а не те, що разом хрестили дітей. Кому подобається, коли президент призначає на посаду свого кума чи армійського друга? Хороше гасло, правильне. Ми ж всі проти умовного кумівства. Проте друзі дитинства, колеги по розважальному цеху і кінобізнесу, а в парламенті абсолютні ноунейми або ж протеже з команди Януковича. Це, очевидно, селекція, яка тривала якийсь там певний період. І на сьогоднішній день ми, щоб, ще раз кажу, сьогоднішній парламент, це для нас теж має бути прививка. Не можна вибирати будь-кого тільки тому, що він від цієї політичної сили, тому що можуть такого кота в мішку втюхати нам, що потім мало не покажеться. Пані Третьякова, вона, Коля, Котлета, все це люди, які повинні у суспільства насправді, мені навіть здається, що їм дають свободу, щоб парламент
був нижче плінтуса. Авторитет парламента повинен бути нижче плінтуса. От просто, щоб зібрати подібний такий паноптикум, це треба було дуже постаратися. Тому я навіть не вірю у випадковості. Чесно скажу, я думаю, що підбирались персонажі абсолютно управляємі. Закон про люстрацію відверто ігнорувався. Люди Януковича і партія регіонів склали кістяк команди Зеленського. Ми всі жили за часи Януковича, але деякі люди бігли з часів Януковича, вони і побігли разом з паном Януковичем. А в принципі, багато людей залишилось нормальні, які не зрадили Україні. Де є дороги і немає дурнів. І єдина відносно виконана обіцянка, яка червоною лінією проходить через усю його каденцію – це дороги. Зеленський перейняв на себе обов'язки міністра інфраструктури, а із асфальту зробив гучний піар-проект. По-перше, програму будівництва доріг теж придумав не він. Тому що була ініціатива Порошенка, яка реалізувалася урядом Гройсмана, через програму, до речі, тоді був створений дорожній фонд, який наповнювався з пального, тобто ті, хто їздить по дорогах, за них і платили, в принципі, справедливо. З'явилися кошти, кошти були під потрійним контролем, контролювала держава, безпосередньо Кабінет міністрів і його там контролюючі органи. Контролював парламент, бо тоді парламент був дуже зубатий, і коаліція теж слідкувала за тим, щоб все було на місцях, і опозиція тоді не була під тиском. І, звичайно, суспільство. Ну, вже не кажучи про міжнародних партнерів. І в цих умовах будувались дороги, ремонтувались дороги. Тобто вони отримали вже діючий інструмент, переназвали його програмою президента «Велике будівництво», яке в народі дуже швидко обізвали крадівництвом, і почали то по подвійних цінах, то через своїх виконавців, які не забезпечували якість, то зі скандалами, коли одна якість замішувалася іншою. І таким чином, що називається, реалізовували свої обіцянки. Зеленський на 3 роки закинув 2 свої головні функції – верховного головнокомандувача і головного дипломата країни. Дороги для нього стали золотою жилою в усіх сенсах. Президент Зеленський в інтерв'ю для видання РБК сказав: «Є дуже прагматична історія. Ми зможемо збільшити армію в 2-3 рази, але тоді, наприклад, не зможемо будувати дороги. Для нас це проблема». Те, що дороги була закладена велика корупційна складова, це, в принципі, сьогодні тільки дуже лінива людина не знає. Те, що 1 кілометр дороги дуже став, навіть в доларовому вимірі, не кажу в гривні, яка, в принципі, дешеві, в доларовому вимірі 1 кілометр дороги сьогодні за зеленої влади є дорожчим, ніж, ну, принаймні, був до війни, я не знаю, як зараз, я не перевіряв, але до великої війни ціни, те, що ми порівнювали, ціна виросла. Проте велике будівництво доріг і мостів, яке з'їло сотні мільярдів гривень, сталося в нагоді танковим колонам на тільки-но збудованій Чернігівській трасі, на автошляхах Сумщини і Харківщини, а помпезно відбудований і відкритий міст у Станиці Луганській став переправою з окупованої Донеччини. Але це не зупинило команду президента навіть після 2 років повномасштабного вторгнення. Бо навіть біля кордону, де стоять ворожі війська, під щоденними обстрілами автодорожні служби продовжують класти асфальт. Ну і найголовніше, і найстрашніше, вони ж намагаються це проводити до сьогодні. Ми бачимо раз по раз виникають скандали про те, що і досі вони намагаються викидати гроші на дороги. Те, що вони продовжують цим займатися зараз, дивіться, наскільки я розумію, це в них єдина системна історія, де вони налагодили гарно якихось грошей для того, щоб утримувати весь апарат свій, партійний, такий, сякий. Навіть буквально перед день, коли розвідка і українська, і розвідки країн-союзниці говорили про те, що буде вторгнення на Харківщину, буде вторгнення взагалі там на схід, можливо, на Сумщину і так далі. Ми бачимо, що будується дорога Харків-Вовчанськ з усіма переходами, з ідеєю про те, що, можливо, там треба і на кордоні перехід відновити. Тому це, на жаль, продовжується, і це свідчить лише про одне. Якщо владу не контролювати, то неконтрольність веде до безкарності, а безкарність веде до зловживань і злочинів.
Це Україна реальної та здійсненної мрії. Україна найближчого майбутнього. А для того, щоб громадяни не нудьгували, було застосовано дуже старий, ще в давньому Римі відомий принцип: якщо ти не виконуєш обіцянок, обіцяй більше. І от ми почули, що після перестать стріляти і зарплати вчителям по 4 тисячі євро, цього не було досягнуто, отримали нові обіцянки, нате вам мільярд дерев, нате вам президентський університет майбутнього, і от там, значить, будуть зарплати по 4 тисячі, нате вам нову станцію в Антарктиді, де завгодно, на Марсі, але побільше обіцяти. Кожна дія, яка зараз генерується, вона також прикрашена оцими словами для концертних виступів. Чергова заява про будівництво тепер вже президентського університету за понад 7 мільярдів вразила розмахом. Це ж буде наш Оксфорд чи Гарвард. Ми навіть запустили у космос супутник, але, як виявилося пізніше, не тим боком. Давайте без космічних фантазій. Єдиним досягненням Зеленського стало голосування за скасування депутатського імунітету, після чого ні один депутат так і не був засуджений. Навіть Медведчук, якого без вироку просто обміняли на військовополонених. Україна, в яку повертаються. Ей! Люди! Ой, болюче питання, не хочу коментувати. Кожен раз, коли я згадую про ці мільйони людей за кордоном, і щороку ми бачимо, як соціологія показує, що дедалі більша кількість з них не хоче повертатися. Ну, я сподіваюся, що можливо, якщо у нас тут почнеться більш-менш відбудова країни, що все ж таки там частина повернеться, але кожен рік кількість людей, які хотіли б поїхати, або ті, які знаходяться за кордоном, не хотіли б повертатися, вона росте. Так що, безумовно, обіцянка була прекрасна. З України тікають усіма можливими способами. Третій рік поспіль. Тіла двох чоловіків у Тисі виявили прикордонники на Закарпаття. Потопальників знайшли вчора ввечері. Україна, якою ми будемо пишатися та цінувати, а решта – знати і поважати. Дуже дорога нині ціна знання про Україну у світі. Так, про нас знають через війну, через тисячу загиблих, закатованих, зраджених. I wish I've never made this film. Україна, з якою не поїдуть наші діти. 9 числа ми виїхали в Ірпінь, була евакуація, і нам пощастило. Найбільш емоційними і багатими на обіцянки були дебати на стадіоні. Я йду на один термін, і через 5 років буде інший президент. Вони були такою ж передвиборчою технологією, як і серіал. Уже хвиля оця пішла популярності Зеленського, що навіть якби, скажімо, Порошенко виграв, умовно кажучи, виграв на стадіоні, це результату кінцевого, скоріш за все, ще не змінило би. Я про аналогію можу навести, по-перше, двох боксерів, де один тільки контратакує, і він завжди програє, тому що атакуючий в очах суддів, це дуже суб'єктивно, підрахунок ударів, кількості ударів. В очах суддів атакуючий, який проявляє більше активності, він суб'єктивно завжди виглядає як переможець. 10 запитань до Порошенка тепер сміливо можна адресувати самому Зеленському. Як ви спите по ночам? Чому ніхто не сидить за Іловайськи де Бальцева? Чи не хотіли би взяти участь в експерименті і спробувати прожити на 1500 гривень пенсії? Скільки грошей вам ще потрібно взяти з бюджету країни, щоб наїстися? Чому не покарані прибічники Януковича? Чому війна досі не закінчилась? Ось такий ви головнокомандувач. І відповідей не буде. Перевага гумориста. Гумором швидко завойовуєш серця мільйонів. Люди сміятись люблять, особливо у важкі часи. Гумор дозволяє розслабитися і відволіктися. Вони щиро відкривають серця актору на сцені. Вони погоджуються з ним. Вони йому вірять. Він свій хлопець, бо жартома говорить навіть про серйозні, здавалося б, речі, про які вони самі думають.
Вы знаете, у нас абсолютно новый уровень экономики. Мы дошли до этого уровня. Этот уровень называется попрошайничество. Але гумор – це зброя. Він може зомбувати, викривляти картину реального світу. Вийшов ведучий, пошутив, хорошо себе прорекламував, і все. Всі вже готові за нього голосувати. Зеленський до вступу на посаду президента 5 років зі сцени критикував своїх майбутніх опонентів. Сленговою мовою мав змогу їх мочити. Бивший прем'єр-міністр Арсеній Яценюк – один з лучших кризис-менеджерів в Україні. Це правда. Представьте, он смог організувати два кризиси в максимально сжаті сроки. Это, мені здається, що вони в попередній своїй діяльності дуже добре навчилися робити одну річ. Це, якщо би так парламентськи сказати, знецінювати інших. Тобто, в принципі, гумор 95-го кварталу був основно побудований на тому, що не вибирали жертву і всіляко її обсміювали. Звичайно ж, найбільше діставалося діючому на той час президенту і здобуткам його команди. Шановні друзі, тільки що мені сказали, що ми отримали безвіз. Обіцяні ждуть 3 года, щоб більше захотіти. Перед вами лучший петь, а серед самих лучших петь. Я устроїв вам безвіз. 95-й квартал дуже вдало для себе проводив такі кампанії знецінення. Це все опиралося на ту кампанію ненависті, які проводили і канали Медведчука, і канал Коломойського Медведчуків, і інші ЗМІ, які з ними співпрацювали в цьому. Але за іронією долі, ті виступи гумориста Зеленського пародіста зараз виглядають як карикатура на президента Зеленського. Я як тягар Конституції і обіцяю, в следующем году ми вернем Крим. Я, звісно, слабо в це вірю. Як не іронічно, є лише одна обіцянка, яку Зеленський із своєю командою виконав на всі 100%. Ми зробили їх разом. Ми зробимо їх ще раз. Принцип демократії, з яким ми йшли, право народу, став принципом влади більшості. Принцип верховенства права та закону став змінений на політичну доцільність. Принцип права на власну позицію та свободу слова змінив принцип «хто не з нами, той проти нас». Принцип «закон один для всіх» став принципом «друзям все, ворогам закон». А принцип, що офшори для влади – ганьба, став принципом нічого страшного, у кожного ФОПу вони є. Пам'ятаєте, чим закінчується серіал «Слуга народу»? Президент Голобородько зізнається, що країна на межі існування. І мені больно і страшно. Ми залишаємо країну з огромними боргами. Фактично, ми передаємо будущому поколінню страну без будущого. А хто рятує Україну? Звичайні українці. Волонтери, які за свої гроші одягають і годують армію, збирають дрони і донатять часто останні гроші. На перемогу. Ось в цьому автори серіалу точно не помилилися. Я не політик, зовсім не політик. Я просто людина, яка прийшла зламати цю систему. Вони йшли руйнувати систему, як вони казали, а це виявила система життєзабезпечення. І, на жаль, наслідки пожинаємо досі. Там немає жодного пункту, який виконаний. Жодного пункту, там практично немає пунктів, які могли бути виконані. Це все просто лапша, яка вішалася на вуха наївним людям, які хотіли, щоб з ними таке зробити. Ці частині суспільства, яка не піддалася цій інфекції «Слуги народу», нам треба відслідковувати і працювати з нашими громадянами по тій простій причині, переконувати аргументовано фактами не з першого, з десятого разу, але до людей насправді доходить. Тому що на сьогоднішній день є дуже очевидним, що нас ведуть в прірву. Держава має працювати в певних рамках, за певними правилами,
поважати кожного громадянина, його можливості, рівність громадян і всі, його, всі дії державних інституцій, які очолюють обранці, в тому числі, мають працювати саме на виконання оцього алгоритму. В противному разі починається такий хаос і безлад, які зараз в нашій країні. Цікавтесь правдою, аналізуйте, донатьте, волонтерте, мобілізуйтесь, доєднуйтесь до боротьби усіма можливими способами, бо переможемо лише разом.